Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо пекти перець. Фарширований болгарський перець. Беремо 3 таких болгарських перців. Осередки викидаємо. Шапочки зрізуємо і лишаємо. Заливаємо кип'ячою водою наш перець і лишаємо на 20 хвилин. Один кілограм м'яса, в мене куряче, ялоче і свинини. Я змішала всі. Натерла сюди одну цибулину і втушила 3 зубчики чеснику. Солим, перчим, перець пекучий, куркума, горіх мускатний. Перемішуємо. Беремо перець і накидаємо, накладаємо начинку. Наш перець ще гарячий. Я скоріше, не почекала 20 хвилин. І так всі начинили 3 перцями. Беремо кришечку з перцю, ложимо на перчик, придушуємо трошки. І так всі робимо. Завиваємо фольгу. І ставимо форму. У мене форма 20 сантиметрів. І так 3 ми зробили. Беремо ми перець в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Поставили перець в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Пізніше відкриємо верх і щоб наш перець трошки підпікся. Дивіться, який в нас чудовий перець спікся. Дуже вийшов смачний, дуже смачний. Ріжеться гарно, держиться гарно кубки. Дивіться, який він гарний в розрізі. Дуже вийшов чудовий, смачний перець фарширований. Дорогі друзі, я раджу вам приготувати такий смачний перець. Перець вийшов дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!